Україна сьогодні інша. Питання вибору. Питання змін. 25 жовтня. Місцеві вибори. Хід голосування. Перші результати. Топові експерти. Повна картина подій ще до відкриття виборчих дільниць. Ви будете знати все. Вибори 2015. 19-годинний марафон на 112 Україна. 25 жовтня. Від 7 ранку до 2 ночі. Вмикай! Україна перезавантаження. Не пропусти свій власний вибір.